Шляхом голосування обласну премію імені Тараса Григоровича Шевченка було присуджено Дробіту Степану Зіновійовичу, артисту обласної філармонії, і Малішу Петру Івановичу, подільському письменнику і журналісту. Дуже приємно, що фінансовий еквівалент премії з 2018 року складає 10 тисяч гривень. В попередні роки, впродовж 10 років, він коливався від 200 гривень до 1500.